Місце козацької слави засяяло. Яскраве лазерне шоу напередодні Дня Незалежності запустили на оновленій Хортиці. Це перший в Україні безбар'єрний острів, доступний для всіх охочих. Чому тепер це справжній туристичний магніт, розкажуть мої колеги. Найбільший острів на Дніпрі – Хортиця. Саме тут козаки боронили країну від ворога. За історичними джерелами козаки знаходились на Хортиці і на оцих скелях, на цих острівцях. Вони спостерігали, хто переправляється. І якщо ворожа армія переходила цю Кічківську переправу, човни нападали. Але історична гордість від занепаду острів не врятувала. Він роками дичавів. За вузькі дороги, які не розраховані на великі автобуси, немає паркувальних місць достатньої кількості, немає аварійних виїздів під час масових заходів, немає туалетів. Цього літа велика реставрація. Програма президента дійшла і до Хортиці. Перше і головне, тепер до заповідника дістатися легше, кажуть будівельники. Тут зробили окремі дороги на в'їзд, виїзд і на випадок аварії. Утричі розширили паркінг. На козацькому колі, де проводили масштабні гуляння, тепер є туалет, лавки і тротуари. Раніше тут було просто велике пусте поле, яке не могло обеспечити сюди проход ні людей з ограниченими можливостями, ні мамочок з колясками, ні людей пожилого віку. А це музей ще до реконструкції. 6 років для відвідувачів закритий, дах дірявий і споруда аварійна. А тепер усе безпечно і всередині музею, і навіть на даху. Там реанімували оглядовий майданчик. Родзинка реконструкції – штучний пагорб. Таким він був до оновлення. А так виглядає тепер. На гору легко сходять люди із прапорами. Ні для кого курган тепер не бар'єр. Цей пагорб був небезпечним, незручним і нефункціональним. Зараз тут повністю оновлено все середовище. Зроблено все для того, щоб це місце стало дійсно зручним, безпечним оглядовим майданчиком на одній з найвищих точок Хортиці. А тепер ці схили ще й тло для лазерного шоу. Так оновлену Хортицю офіційно відкрили для туристів. Гроші виділили з обласного бюджету і дало Міністерство культури. Бізнес-компанія «Метінвест» Ріната Ахметова допоміг з новим брендингом і проєктом реконструкції. У нас є дуже гарні проєктні відділи на комбінаті, є відділ капітального будівництва, який виконує роботи для комбінату. Це дуже досвідчені люди, які знають, як працювати з кресленнями, як працювати з підрядниками, як примушувати цих підрядників виконувати все в певні терміни. І цей досвід вони використовують. Осилити такий великий обсяг реставрації, який ми маємо на сьогоднішній момент, виклики, тільки державними силами буде важко. Тому розвивати державну приватне партнерство дуже правильно. У жовтні на Хортиці презентують ще й шлях української ідентичності, аудіогід про те, як ми стали українцями. Юлія Зегінцева, Анастасія Катаєва та Олександр Давиденко. Деталі.